пройшов 11-й районний фестиваль-конкурс естрадної пісні «Над Тисою». Мета фестивалю – це виявлення творчих обдарованих вокалістів, пропаганда естрадного мистецтва, українського естрадного мистецтва на теренах Рахівщини. Це є стартова площадка для молодих виконавців. Тобто переможці цього фестивалю поїдуть на різні фестивалі обласного масштабу, всеукраїнського та міжнародного. Фестиваль, який 11-й рік поспіль проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Фестиваль, який має на меті віднайти, відшукати молоді таланти, підтримати їх і дати їм путівку життя. Ви знаєте, без перебільшення, так воно і відбувається. Переможниця минулорічного нашого співочого фестивалю цього року стала переможницею міжнародного фестивалю «Подляска Нот», який проходив в місті Бельськ-Подляску, нашому місті побратимі в Польщі. Це, звичайно, не може не радувати. Цього року участь у пісенному фесті взяли 40 солістів-вокалістів з різних куточків Рахівщини трьох вікових категорій – 6-9 років, 10-13, а також старші 14-17 річні. Уже другий раз, і мені дуже подобалось. Пісню вибрала я по душі, а мати жде, вона сумна, як мати жде свого сина додому, і так не дочекалася. Музика для мене з дитинства, я займаюся її з початку, з першого кроку. Мені дуже подобається співати. Мені подобається найбільше співати душевні пісні, які тронуть серця любого з нас. Атмосфера у залі панувала не лише співоча, а й дуже затишна. Оцінювало ж вокальне мистецтво учасників компетентне журі. Конкурсанти дуже вибрали різні планові пісні. Тобто пісенний запас збільшився, і вони мали можливість показати свій голос. Допоки журі радилось, хто таки заслужив вищий бал за пісенне виконання, публіку розважали танцювальні колективи. Після виступу відбулася традиційна церемонія нагородження, як всіх учасників фестивалю конкурсу естрадної пісні, так і його переможців. Дорогі учасники 11-го фестивалю естрадної пісні «Над Тисою», дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки, від себе особисто, привітати всіх учасників з завершенням фестивалю. Тож у підсумку у кожній віковій категорії були переможці та призери. Їм вручили подяки, грамоти, дипломи та цінні подарунки. Гран-прі отримала Вікторія Кудрич із села Богдан. Я вже беру участь в цьому конкурсі четвертий раз. Перший раз зайняла третє місце, другий і третій раз нічого там запортачила. Неабияка заслуга в успіхах творчих обдарувань – саме батьків та вчителів-наставників. Дітки талановиті. Надзвичайно багато є дітей талановитих на Рахівщині. І дуже легко з ними працювати, я би не сказала, що важко, тому що діти мають бажання. Діти дуже цілеспрямовані, працьовиті, а це саме головне. А перемогу на фесті здобула 16-річна дівчина завдяки народній пісні «Ой, я знаю, що гріх маю» в естрадній упробці Аліни Вінницької. Її на бісі виконала володарка гран-прі по закінченню музичного дійства.